Ми з вами в цьому світі не самі. Надія Кир'ян. Ми з вами в цьому світі не самі. Живуть тут звірі, птахи і комахи. Одним повітрям дихаємо ми і разом ходим під небесним дахом. Хтось ходить по землі, літає хтось, та в кожного своя чудова мова. Коли у дружбі жити навчимось, то буде в світі дивно і казково.